вас в ефірі програма «Висновки». З вами Лілія Кос. Як завжди в цей час говоримо про найпомітніші події тижня очима наших журналістів та експертів. А минулі 7 днів відзначились наступними подіями. Компартія України намагається проштовхнути Україну до Митного Союзу. Інакомислячого регіонала позбавили депутатського мандата. Росія програла Україні інформаційну війну за Митний Союз. Кому потрібна правда? Українську правду хочуть дискредитувати. Ще у серпні лідер Компартії України Петро Симоненко повідомив Центрвиборчком, що на 8 вересня призначені збори щодо всеукраїнського референдуму про входження України до Митного Союзу. Однак тоді окружний адмінсуд Києва заборонив комуністам організовувати і проводити такий захід. Комуністи вдались до хитрощів, вони подали друге повідомлення до ЦВК, де вказали, що збір групи відбудеться на тому самому місці, але тема, на їх переконання, інша – вступ до Євразес. Суд збори не заборонив, але не дозволив Центральній виборчій комісії направляти свого представника. Однак 8 вересня у Києві на території стадіону «Спартак» таки зібралося кілька сотень людей, організованих Компартією України для участі у всеукраїнському референдумі за народною ініціативою щодо вступу України до Євразес. Як виявилося, організатори такого дійства не лише комуністи, а ще й громадський рух «Український вибір», яким, як відомо, опікується одіозний Віктор Медведчук. На зборах все ж був присутній член ЦВК Юрій Донченко, але він заявив, що був присутній як фізична особа. А інформація про захід все одно надійде до ЦВК, і він її вже як посадовець також буде розглядати. Зрештою, на зборах було ухвалено рішення про необхідність плебісциту. Лідер КПУ Петро Симоненко заявив, що таким чином громадяни висловились про необхідність участі кожного члена суспільства у прийнятті доленосних для держави рішень. До кінця тижня до ЦВК надійшли документи для реєстрації ініціативної групи по всеукраїнському референдуму щодо вступу України до Митного Союзу. Что понимать под серьезными последствиями? Если говорить о юридических последствиях, которые открывают путь проведению референдума, то этот митинг, шествие, спортивные сборы на стадионе «Спартак» коммунистов последствий не будет. Это акция коммунистов политическая, а не юридическая. Она юридически ничтожная, потому что там не было наблюдателя от ЦВК, там не регистрировались выступления, там не регистрировались инициативы. Поэтому с точки зрения процедуры, которая бы давала возможность коммунистам претендовать на дальнейшую организацию референдума, эта акция абсолютно не имеет отношения. Что касается политики, то политика, да, она удалась коммунистам. Они фактически открыли, инаугурировали президентскую кампанию Симоненко. Поскольку вот с фишкой против таможенного союза, то есть против Европейского союза за таможенный союз, они выступают, теперь будут президентской кампании Симоненко. Это такая политическая кампания, направлена на то, чтобы поднять рейтинг коммунистов, зафиксировать рейтинг Симоненко, сделать его конкурентоспособным кандидатом на президентских выборах, ну и гадить, так сказать, власти в тылу, партизанить в тылу партии регионов, перевербовывая его электорат, который, в общем, да, является более пророссийским и в большей степени выступает за таможенный союз, нежели за Европейский союз. Тут же есть еще, так сказать, такая микроистория, связанная с необходимостью отработать заказы внешних сил. Поэтому надо об этом говорить, не бояться, что все-таки в какой-то степени эти политические силы, они внешне ориентированы, только не на Европу, а в обратную сторону. Вищий адмінсуд зобов'язав ЦВК позбавити мандата нардепа від партії регіонів Ігоря Маркова. Таким чином суд визнав факт фальсифікації результатів голосування на парламентських виборах в окрузі номер 133 в Одесі. Авторами відповідного позову стали колишній депутат Юрій Кармазін, а також Сергій Сотников і Степан Терзі. Міліція підтвердила факти фальсифікації на парламентських виборах у Київському районі Одеси, де був визнаний переможцем самовисуванець Марков. Було проведено досудове розслідування підробки виборчих документів у цьому окрузі. Сам же Марков упевнений, що правоохоронці підробили матеріали кримінального провадження. При цьому депутат вважає, що насправді питання позбавлення його мандата лежить дещо в іншій площині, і все пов'язано з тим, що він виступає проти євроінтеграції України і не має наміру голосувати за законопроекти, що сприяють підписанню угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Адвокати регіонала Ігоря Маркова мають намір оскаржити в Євросуді з прав людини рішення суду. Высший административный суд
продемонстрировал полное пренебрежение нормами закона и абсолютное нежелание установить истину по делу. Вот. Я не знаю, что они напишут в мотивировочной части решения, поскольку они оглашают только резолютивную, но реально мы уверены в том, что никаких оснований для удовлетворения иска не было. А было это вот то, что сделал сейчас Высший административный суд, это политическая расправа с народным депутатом, который имеет нахальство иметь свое мнение, и это свое мнение не просто высказывать при голосовании, а еще и отстаивать его в меру своих сил. Вот, ничем другим это не является. Суд от объективного установления истины по делу уклонился. Суд не захотел допрашивать членов участковых избирательных комиссий, которые, собственно говоря, в адрес которых направлены все обвинения в фальсификациях результатов выборов. Вот, и суд не захотел истребовать и осмотреть видеозаписи того, как происходил подсчет голосов на участках, и из которых можно совершенно четко определить, вносились на участках изменения в избирательные бюллетени, о которых говорит следствие, или это было сделано после. Вот суд испугался, что в видеозаписях действительно будет установлено, что изменения в бюллетени на участках не вносились, и им придется не выполнять команды, которые они получили. Ну, никаких других, больше на самом деле на эту тему сказать нечего. То есть можно говорить очень долго, но в общем виде как бы вот это концентрировано оно. Суд, с нашей точки зрения, суд выполнил политический заказ. Після торговельної війни Росія очікує, що в Україні наступить не просто торгова криза, а й фінансова, оскільки проблеми з експортом несуть за собою проблеми з торговим і платіжним балансом. Експерти відмічають, що останнім часом з'явилися різного роду фінансові аналітичні розробки, мета яких – погіршити ситуацію і нагнітати паніку. Українським ЗМІ пропонують за грошову винагороду писати матеріали про дефолт національної економіки, неминучий обвал гривні, а також популяризацію Митного союзу, інтереси ініціаторів інформаційної війни і можливі варіанти контргри. Насправді ж Росія вже програла інформаційну війну з Україною, тому що не презентувала позитивні сторони участі в Митному союзі, бо не мала аргументів «за». В Росії є причина для цієї війни торгівельної. В Росії падає популярність діючої влади. І з цим не можна нічого зробити. Це падіння спостерігається останні, фактично з приходу на третій термін Путіна. І російській управлінській еліті треба якась стратегічна ідея. Росія на порозі всяких таких важливих структурних змін. Для того, щоб ці структурні зміни не довели до розпаду держави, психологічно треба оточити країну ворогам. І, по суті, ми під цю стратегію внутрішнього, скажімо, збирання Росії, ми добре попадаємо. Фактично Росія продемонструвала м'язи, російський істеблішмент показав, що Україна – це ну, такий зручний партнер для побивання. Єдине, що сталося, така дивна ситуація із цією торговою війною. По суті, українська влада вийшла з цієї війни в якості не молодшого брата Росії, а старшого брата. Тому що стоїчна і врівноважена поведінка, відсутність історичних заяв показали, що Україна більш послідовний і раціональний гравець на пострадянському ринку, ніж ну, по просторі, ніж російська, ну, особливо російський істеріш. Ситуація виглядить достатньо серйозною, не тільки от в світі от російського стремління сорвати Вільнюсський саміт, а і в світі того, що хоче Росія. Чому вона винуждена от по многим вещам идти вот на такое, как бы, открытые и закрытые, превентивные и постфактумные силовые, информационные, финансовые, экономические действия по отношению к Украине и ряду других постсоветских государств. Последнее издыхание, так сказать, последние, так сказать, предсмертные судороги постсоветского пространства. Оно валится, знаете, оно вот уже на пороге своей смерти. И вот сейчас стоит вопрос, что будет на пространстве
вот этих обломков советской галактики. Либо на этом пространстве будет это постсоветское какое-то размытое, аморфное пространство будет трансформировано в какое-то новое, так сказать, более цельное, экономически однородное, экономически связанное евразийское пространство. Либо просто, так сказать, возникнет какая-то новая Восточная Европа, где Украина будет занимать хотя бы по территории лидирующие позиции, куда может со временем уйти ряд закавказских государств, Молдова, Беларусь на очереди стоит и так далее. И евразийского пространства, на котором бы сформировался мировой хозяйственно-экономический и политический центр, просто не будет. Торговельними війнами з Росією ситуація не закінчиться. Наступна за розкладом може стати газова війна, що може розпочатися вже у жовтні. Про це заявив директор економічних програм Центру Разумкова Василь Юрчишин. За його словами, всередині жовтня, ближче до Вільнюського саміту, Росія може оголосити, що припиняє поставки газу в Україну, поки Україна не розрахується за свій борг. Експерт пояснив, що в нас провисає ще так званий борг в розмірі 7 мільярдів доларів за недобір газу у 2012 році. На його думку, ситуація ускладнюється ще й тим, що Україна так і не опротестувала цей борг в суді, як це зробили інші країни. За словами експерта, якщо такий сценарій реалізується, то це знову вдарить по економіці України і її іміджу як країни, що не може забезпечити безперебійні поставки газу в країни Євросоюзу. Ніяких шансів на судове продовження цього питання для Російської Федерації не існує. Ми завчасно повідомили про те, що не будемо вибирати весь об'єм газу, і тому я думаю, що тут будь-які спроби шантажувати ще й цим питанням у Росії приречені на провал. А взагалі у мене таке відчуття, що фактично наші партнери, наші сусіди вже не знають, за що чіплятися для того, щоб нас загнати в те ярмо, яке вони нам готують в митному союзі, від якого тепер стогне і білоруський народ, і народ Казахстану. Я спілкувався з багатьма громадянами і Казахстану, і Білорусі. Я можу привести цифри, щоб ви розуміли, на побутову техніку ціни виросли в Казахстані приблизно на 30-40%. Тобто елементарні побутові речі, починаючи від пральних машин, телевізорів, прасок і всього іншого, змушені тепер казахи переплачувати на третину більше, ніж вони платили раніше. Така сама ситуація і по Білорусі, тому якщо б це був взаємновигідний союз, ніколи б туди ніхто не затягував. А так всі чудово розуміють, що те ярмо, яке пробують навісити під вивіскою митного союзу, нам не потрібно. Колишній ректор податкової академії Петро Мельник перебуває в США. Про це пише газета «Комерсант України» з посиланням на джерело у МВС. Співрозмовник повідомив, що місце знаходження Петра Мельника було встановлено ще в середині серпня, після чого він був затриманий американською поліцією. Він не уточнив, у якому саме місті відбулось затримання. Співрозмовники видання ОМВС також зазначають, що оскільки між Україною і США немає договору про екстрадицію, добутися видачі Мельника буде складно. У той же час Інтерфакс України з посиланням на джерела повідомляє, що правоохоронні органи США проінформували Інтерпол про те, що Мельник перебуває на території США. За попередніми даними, Мельник перебуває у штаті Каліфорнія, де проживає його дочка. За даними Інтерполу, Америка анулювала візу Мельнику, і він нелегально перебуває на території цієї країни. Як повідомили в Генпрокуратурі, можливості для екстрадиції Мельника все-таки існують. Згідно з діючою практикою, якщо із країною відсутній договір про екстрадицію, то правова допомога може бути зроблена на умовах взаємності. Для вирішення питань про екстрадицію в такій ситуації підключаються дипломатичні канали. Пізніше у Міністерстві внутрішніх справ повідомили, що не мають офіційної інформації щодо затримання Мельника у США. У Міністерстві закордонних справ України запевнили, що до посольства і консульства України в США не надходила інформація про затримання Петра Мельника у Сполучених Штатах. Ми не можемо підтвердити це, оскільки в нас Міністерство закордонних справ немає інструментів для того, щоб перевірити, в якій державі перебуває той чи інший громадянин України. В даному випадку співпраця здійснюється на рівні відповідних правоохоронних органів України і Сполучених Штатів Америки.
Державна пенітенціарна служба вважає, що усі дії її співробітників стосовно ув'язненої екс-прем'єра Юлії Тимошенко були законними. ДПТС посилається на рішення Європейського суду з прав людини від 30 квітня 2014 року, яке начебто визнало законність усіх дій співробітників ДПТС відносно засудженої Юлії Тимошенко. Відомство називає звинувачення і скарги екс-прем'єра безпідставними і неприйнятними. Такі висновки у ДПТС роблять також із рішень українських судів – на скарги Тимошенко щодо побиття, відеоспостереження, забезпечення права на побачення та щодо нерозголошення конфіденційної інформації. На початку вересня Комітет із запобігання катувань Ради Європи у своєму звіті за результатами візиту в Україну заявив про застосування в колонії сили до екс-прем'єра. У ході бесід з іншими ув'язненими експерти Ради Європи переконалися, що до Тимошенко під час транспортування в лікарню 20 квітня 2012 року застосовувалася сила. Експерти комітету заявили, що є численні свідки тих подій. Захист Тимошенко вимагає від Генпрокуратури покарати винних у застосуванні сили до екс-прем'єра і готує скаргу до Євросуду. 5 вересня Комітет Ради Європи по запобіганню тортурам оприлюднив звіт, який, по суті, став офіційним незалежним підтвердженням того, що до моєї мами Юлії Тимошенко 20 квітня 2012 року було застосовано грубу фізичну силу. Тієї ночі, як моя мама мені розказувала, прибравши усіх свідків з приміщення, де тримали маму, троє чоловіків, працівників колонії, схопили та силоміць протизаконно та проти її волі перевезли маму з Качанівської колонії до ЦКЛ номер 5. Ми, як захисники Юлії Тимошенко та як її родина, не могли потрапити до неї протягом 4 днів. І вже ми більше року чекаємо на встановлення правди та оприлюднення доказів побиття Юлії Тимошенко. Настав день, коли справедливість стала встановленою. Ці перші 4 дні після насильницького перевезення мами нас не пускали до неї, а потім і відмовили у пошуку доказів. У звіті комітету говориться, що причини відмови доступу її захисника упродовж 2 днів після інциденту досі невідомі. Самі працівники колонії відкидали побиття, але після оприлюднення синців на животі та руках мами вони почали вигадувати суперечливі пояснення. Якщо Юлія Тимошенко вийде за медичною допомогою за кордон, у неї буде більше можливостей для медійної активності в перервах між лікуванням. Такої думки дотримується політолог Денис Богуш. За його словами, вона продовжує впливати на рішення опозиції, як мінімум, у фракції «Батьківщина». Але поки її немає, є безліч питань, які неможливо вирішити. Опозиції потрібні якісь ідеї, а Тимошенко може їх дати тільки на волі. На думку колишнього міністра внутрішніх справ Юрія Луценка, на сьогоднішній день опозиція не може запропонувати альтернативу політиці правлячої партії. Про це політичний і громадський діяч заявив у програмі «Спільна правда». Опозиція часто говорить лише половинку правди. Про те, що діюча влада є бандитською по суті, що в неї ДНК партії регіонів – це брехня і пограбунок, про те, що міжгірська мафія є спрутом, який через всі державні інституції просто забирає країну собі. Але це такі півправди. Да, Янукович – це тупик радянської цивілізації. Це квінтесенція совка і кримінала в одному флаконі. Але якщо я на цьому поставлю крапку і скажу, тому треба голосувати за опозицію, я буду не до кінця щирий. Бо трагізм ситуації в тому, що опозиція каже, і тому оберіть мене, я буду кращим керівником. Але ще раз кажу, приклад 2005-2009 року доводить, що зміна персоналі не означає зміну країни. Я глибоко переконаний, якщо в радянському бараку вивісити жовто-блакитний прапор і призначити українського патріота старостою, він все рівно буде бараком для тих, хто там живе. Тому ми мусимо сказати, цей барак зноситься бульдозером, і ми маємо план євроремонту. Насправді, зміна країни, зміна фундаменту країни, ми маємо для цього приклад. Він називається Європейський Союз. Що він склався? Він складається з ключових речей, де є верховенство права, де я, ви, інші люди точно знають, що їх не можуть без закону посадити в тюрму, без закону забрати майно,
без закону поламати вашу гідність, без закону забрати у вас певні зафіксовані Конституції права. Так от, верховенство права є питання з питань. Хто з опозиції відповідає на питання, що робити з українською генпрокуратурою, міліцією, судами? Ну, всі кажуть, що потрібно зробити її чесною, потрібно привести справжніх патріотів. Я хочу відповідати запитання, як патріоти не працюють. Арсеній Яценюк дав свідчення у кримінальному провадженні щодо побиття народних депутатів працівниками «Беркуту» 19 серпня біля будівлі Київської міської держадміністрації під час проведення нелегітимної на переконання опозиції сесії Київради. Після допиту в прокуратурі Яценюк заявив, що «Батьківщина» вимагає від генпрокурора встановити виконавців злочину. Окрім того, він вважає, що потрібно встановити замовників, і це найбільш важливе. Ми вимагаємо встановити не тільки виконавців злочину, а саме тих міліціонерів і працівників правоохоронних органів, які били народних депутатів України, які захищали тітушок і не давали можливості нам, як членам парламенту, виконати свій конституційний обов'язок і прибути на засідання Київської міської ради. Але ми вимагаємо встановити замовників. Це саме важливе. Яка роль і місце президента? Чи знав він про це чи ні? Міністра внутрішніх справ. Чи давав він безпосередню вказівку своїм міліціонерам бити чи ні? Секретаря Ради національної безпеки. Тобто всіх осіб, які були задіяні в цьому процесі. Виконавці зрозумілі. Всі їхні обличчя були зафіксовані журналістами. А от замовників не видно. Вони поховалися за сержантами і старшинами міліції. І це те, що я зараз давав як свої покази і свідчення відповідному слідчому прокуратури, і це те, що ми будемо вимагати від Генерального прокурора України. З цього питання я окремо зустрінусь з Генеральним прокурором. Ні один міліціонер не буде себе поводити так зухвало, як він поводив, без прикриття. Прикриття – це його безпосередній начальник. Хто конкретно дав вказівку заблокувати всі входи до Київської міської адміністрації? Фамілія. Хто конкретно дав вказівку не пропускати народних депутатів України? Прізвище. Хто конкретно прислав декілька сотень Беркута? А Беркут підчиняється виключно міністру, а міністр підчиняється виключно президенту. Хто за цим стоїть? Росія постачає зброю Сирії через український спеціальний порт Октябрьську Миколаївській області. Про це пише американська газета The Washington Post, посилаючись на експертні висновки. Видання зазначає, що за останні два роки з українського порту Октябрьськ спостерігався великий трафік до найважливіших сирійських портів у Середземному морі. Видання зазначає, що подорожі здійснювали десятки кораблів від маленьких під прапорами Сирії та Лівану до суден розміром з танкер, що мають довгу історію транспортування зброї. Газета додає, що українська компанія «Калбай Шіпін» визнала, що один із її кораблів здійснив подорож до Сирії минулого року з вантажами подвійного призначення. Видання зазначає, що порт Октябрьськ завжди був закритим об'єктом. За даними аналітиків, порт є вихідною точкою для поставки зброї у кілька десятків країн, серед яких Судан, Демократична Республіка Конго, М'янма, Венесуела, Китай, Ангола та Іран. Керівництво порту Октябрьськ заявляє, що інформація про можливі поставки через цей порт зброї до Сирії не відповідає дійсності. У Міністерстві закордонних справ кажуть, що Україна припинила будь-яке військове співробітництво з Сирією ще у 2011 році і жодної зброї з того часу туди не поставляла. Як стверджують у Міністерстві, Україна добровільно припинила військову співпрацю з Сирією ще у травні 2011-го, тому інформацію газети The Washington Post в українському МЗС вважають неправдивою. У відомстві заявили, що Україна виступає виключно на політико-дипломатичне вирішення сирійської кризи. МЗС України відповідально заявляє, що протягом 2012-2013 років жодних поставок або транзиту з Російської Федерації територією нашої держави товарів військового призначення до Сирії не здійснювалося. Закликаємо і інші держави дотримуватися такого ж відповідального підходу.
Інтернет-видання «Українська правда» заявляє про інформаційну атаку проти себе. Редакція видання отримала десятки повідомлень про те, що по Україні поширюється паперова версія «Української правди». Це віддруковане видання, яке повністю наслідує дизайн «Української правди», але публікує тексти, що ніколи не виходили на сайті «Української правди». Публікація фальшивої газети збіглася в часі з запуском сайту клону «Української правди», дизайн якого теж повністю наслідує оригінальний ресурс. Редакція інтернет-видання розцінює ці події як випуск фальшивої друкованої «Української правди», так і онлайн-двійника, як такі, що спрямовані на дискредитацію видання і дезінформацію суспільства. У зв'язку з поширенням фальшивки під виглядом «Української правди» редакція підготувала заяву до правоохоронних органів. Перевірка та подальше розслідування дозволить з'ясувати, чи причетні провладні сили до цього скандалу, оскільки з наближенням виборів президента правляча партія акумулювала в своїх руках практично весь медіаринок. Видання припускає, що інформаційну війну ведуть люди першого віце-прем'єр-міністра Сергія Арбузова. Я думаю, що це не новий, на жаль, старий метод, багато старих методів такої антиреклами і такої брудної політехнологічної роботи буде провадитися. То бачите, що багато створюється сайтів з використанням розкручених брендів. Зараз почнуться до вибори в п'яти округах. Я думаю, що в кожному окрузі так само буде випускатися псевдогазети, ну якби з традиційною назвою, але з рівно протилежним містом. На жаль, всі спроби у нас законодавчо якось реагувати на цю ситуацію, вони безуспішні, то все впирається в практику. Ну от візьміть приклад, коли навіть влада, от кримська, випустила щоденники для дітей з інтерв'ю і фотографіями депутатів партії регіонів і навіть не написала, хто замовник, який наклад, яка ціна. Тобто це кричуще порушення і це визнало, що це уряд Криму робив з цими порушеннями. Тому, на жаль, це буде виглядати таким чином, що такі речі будуть робитися, міліція їх не буде розслідувати, ми будемо звертатися, тому що це впирається в рівень правової культури, коли особливо провладні люди за допомогою правоохоронних органів, в міліції порушують закон, а ми до них звертаємося, щоб вони захищали. Тому, на жаль, я думаю, що ближчим часом дуже важко від цього буде захищатися, і це не подонокий випадок, коли такі речі будуть поширювати. Зрозуміло, що це не скільки фальшивка, як просто політехнологічний метод, як боротися з конкурентами чи з опозицією, використовуючи популярні бренди. Ну, взагалі, доволі странна позиція. Спочатку заявляють всі там во всеуслышание, что их совершенно не интересуют эти проекты, не обращайте на них внимания, и вообще мы их не замечаем. Потом вдруг начинается бесконечно долгая, ну такая даже на надрыве, дискуссия по поводу того, кто заказал, кто против нас борется, и немедленно их найдите. Пусть как-то определятся внутри редакции, все-таки по отношению к вот этим вот инцидентам, как же они все-таки относятся, их замечать? Или власти как-то вмешиваться? Если власть вмешается, будут ли потом обвинения, чего вы туда вмешались? Потому что у нас любой конфликт, где начинают требовать вмешательства властей, он имеет, как любая палка, два конца. С одной стороны, получится, допустим, результат того расследования, которое не устроит редакцию, обвинят того, кто вмешался. Здесь, знаете, как это действительно, наверное, правонарушение, не знаю, под какую статью попадает, нужно будет с юристами поговорить, потому что здесь очевидное нарушение авторских прав, ну, как минимум на шрифт и как минимум на дизайн. Я, как президент Ассоциации правообладателей и поставщиков контента, могу уже дать такую юридическую оценку правонарушению. Что помимо этого нужно смотреть? А в отношении самого инцидента очень грустно, что журналисты сражаются с журналистами. Наприкінці сьогоднішніх висновків хочемо повернутися до зборів, влаштованих Компартією і Українським вибором. На захід не вдалося потрапити багатьом журналістам. У Компартію пояснили, що все через відсутність у ЗМІ відповідної акредитації. Хоча за законом на подібні заходи акредитація взагалі не передбачена. І участь у всеукраїнському референдумі кожен громадянин може брати безперешкодно. Також під час проведення зборів депутати-комуністи не давали можливості державному виконавцю пройти на територію стадіону, влаштувавши штовханину перед входом. При цьому один з учасників протистояння, одягнений у куртку з логотипом КПУ, заявив держвиконавцю, що той діє протизаконно, а також прогрозив судовими тяганинами. Це відео і завершуємо сьогоднішній випуск у рубриці «Без коментарів». А я Лілія Кос і вся творча група програми «На цьому» з вами прощаємось рівно на тиждень. До зустрічі, хай щастить!
Вы сейчас, если у меня хоть одна царапина появится, я вас... Как не трогаю? Вот у меня уже синяк. Вот пресса. Синяк. Вот он локтем меня ударил. Давайте. А ну пошли. Где милиция? Где милиция? Милиция. Тут на народного депутата нападают. Побиття державного службовця. А, нічого. А що, депутата можна не виконувати рішення суду? Чого ви мені по бочкам б'єте? А чого ви мені по бочкам б'єте? Так, по бочкам б'єте. Вибачте, представте, щоб ви знали, кого там б'єте. Як вас звати? Як вас звати, пане? Павлов Сергій, народний депутат України, Автономна Республіка Крим. Ось зараз на ваших очах оцей представник мені локтем у почки. А чому ви не працюєте, пане Володимире? Ви перепрошуєте, шановний. А чому ви його не пускаєте? А що він мене б'є? Так, ребята, держати. Антон, шановні, извините, пожалуйста. Це на депутати. Не штовхай! Чого ти мене штовхаєш, чувак? А чого ти мене, що ти толкаєш маленького? А чекай, чого ти маленького толкаєш? Чого ти толкаєш маленького? Так, я народний депутат. Ви прив'язки мої. Що вам не прив'язки? Ось преса, камера тут знімає. Не пройти, ну що? Ви мене наносите. Ви мене наносите. Понимаєте? Я второй маленький. Ви порушаєте закон о статусі народного депутата України. Ми виконуємо рішення суду. Ні, ви порушаєте закон, а не виконуємо. Часто треба приходити в кону. Для того, щоб щось виконувати, треба не порушати. Ніхто вам нічого не буде. Ніхто не буде. Парканом огородились. Я ж все равно знаю, что вы. Это что, за публику, да, я играю? Быстро, быстро! Как будет стрибать, это А чому ви не викликаєте міліцію? Вони ж на вас нападають. Святослав Сергійович! Святослав Сергійович! Да. Складайте акт. Покажіть ваш акт. Рішення суду як? Рішення суду є. Будь ласка. На камеру можна? Ну так, да, і мене теж поймите, хорошо? Окружний суд, будь ласка.